Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, тим більше, що є що обговорити. Речі, які впливають на Україну як ззовні, так і всередині. Речі, які можуть змінити взагалі ситуацію в країні. От про це та інше будемо говорити з професійним політтехнологом і політичним оглядачем, людиною, яка дуже добре розбирається в тому, що відбувається в Україні, а також назовні, Олексієм Голобуцьким. Олексій, вітаю. Олексій, скажи мені, будь ласка, я тобі маленьку загадку спочатку поставлю, а ти мені скажеш, хто це сказав? Підкажу, це один з кандидатів в президенти України. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях, підозрюваний у корупції, ніколи не вийде під заставу. Вгадай прізвище. Ну, я розумію, що ти навряд чи ти це про Порошенка говориш, чи про Ющенка, чи про Януковича. А чому ні? А вдруг? Та вони ми спокійно впевнені, у нас всі президенти починали свою каденцію з того, що обіцяли боротьбу з корупцією. Це взагалі найбільш популярне передвиборче гасло, так би мовити, з років 20. Всі борються. А це чи ці слова? Ну, ти натякаєш, що це Зеленський. Ти вгадав, бінго. От відчувається професіоналізм людини, яка пройшла сотні виборів. Я ж не перебільшую, сотні виборів. Добре. Так от, враховуючи, що ти вгадав, моє запитання саме про це. Скажи мені, будь ласка, от декілька днів країна спостерігала шоу пошуку легальних грошей під заставу для Єрмака. При тому навіть дурні або дуже наївні розуміли, гроші є, а потрібні легальні. Всі чекали, чи внесе гроші за свого близького друга Володимир Зеленський. Стати першим і сплатити частину застави Єрмака, подавши приклад іншим, означало публічно визнати Єрмак досі свій, а не платити самому, позбутись Єрмака як токсичного активу. Володимир Зеленський обрав друге, хоча міг сказати, я не вірю, що Андрій брав хоч копійку, я готовий своєю репутацією внести навіть заставу за нього, не всю, хоч би 100 тисяч, мільйон, 5 мільйонів, але внести. Для громадськості оточення він і до внесення застави ж не долучився. Хоча відомо, що тупотів ногами, волав на виконавця, віддавав накази, у кого саме шукати гроші легальні під заставу. Скажи мені, будь ласка, що змотивувало Зеленського не приєднатися до рятування Єрмака від СІЗО, хоча всі знають, наскільки він йому близький. І, до речі, чому Єрмак взагалі потрапив за грати на декілька днів? Як це могло вплинути на людину, як ти вважаєш, яка ще вчора вирішувала, кому бути прем'єром, а проти кого запустити репресивний апарат? Ну, я не знаю, це, так мовити, чутки певні щодо Зеленського, як він там реагував, я не маю якихось свідчень конкретних, так, про те, що так було. У мене одне було свідчення, це мені один знайомий сказав, що він зустрічався з бізнесменами, це ми в четвер розмовляли минуле, і він казав, що дійсно пропонують 3 до 1, так би мовити, так, тобто ти, грубо кажучи, $100 задекларованими платиш заставу, тобі повертаються вже кешем $300, так би мовити. Я знаю особисто людину, якій запропонували за 5 мільйонів 15 завезуть за годину. При тому завозять, після цього він переводить гроші. Навіть вперед дають, вперед. Зрозуміло, ясно. Тут, так мовити, треба бути чи дуже наївною людиною, чи, в принципі, не розумітися в об'ємах української економіки, в об'ємах корупції української, так, що розуміти, що $3 мільйони цієї застави – це взагалі не гроші, абсолютно не гроші, особливо для такої серйозної проблеми, як застава. Ми бачили, що для Чернишова, там ще когось не пам'ятаю, гроші знаходились одразу, але проблема в тому, що прізвище Чернишова, думаю, дуже багато в Україні знали під час цього Міндіч-гейту, так би мовити. Так, це ні про що прізвище, воно не є таким токсичним, воно не є там, тобто воно токсичним, але все вже після того. Так, Єрмак, який нібито повинен був грати таку роль канцельєрі, останні 5 років, і особливо під час війни повномасштабної, він перетворився в фігуру номер 2, так би мовити. Так? І це не тільки по його впливу, це зрозуміло, що він був другим номером, а вже давно достатньо, а ще й за публічністю. Так? Переговори,
зустрічі, він постійно на фото, на відео з Зеленським, на нарадах, з керівниками там найвищими, його знає вся Європа, ну, політичний клас, знає Америка. Тобто це дуже серйозна, поважна, так би мовити, особа, і, звичайно, коли таку особу звинувачують в дуже неприємних справах, так, він стає мега токсичним. І якщо б я був політтехнологом Зеленського, звичайно, я б теж саме йому порадив. Я вже грав в ці ігри, я знаю, що наш народ, знаєте, тут можна було б зіграти це в шляхетність таку, так би мовити, так. Але навіть його прихильники б це не оцінили, якщо б він там склався би за свого друга, як він називав його, так. Тому треба, взагалі, найвища влада, особливо в таких умовах, це все ж таки дуже часто призводить до такого одинацтва на вершині, так, коли навколо тебе люди, які займаються виключно тим, що хвалять будь-які твої слова, ініціативи і тому подібне, ти стаєш таким, ну, грубо кажучи, Зеленський хоче далі залишатися президентом, так? В нього достатньо і так іміджових проблем, щоб ще отримувати таку проблему. Бо зрозуміло, ну, всі противники Зеленського, які є, які зараз, так мовити, по максимуму задовільняють там свої бажання, так би мовити, наздогнати Єрмака, і це абсолютно природне. Я і в твоїх передачах про це говорив, і в своїх передачах про це говорив, що коли ти створюєш стільки ворогів, так би мовити, колись це все закінчиться, так, і тебе будуть от таким чином тебе наздоганяти, в тому числі, так, і іміджево. І, звичайно, що Зеленський не хотів нести, щоб це для нього і так передалося дуже багато від Єрмака, бо зрозумієте, що ну, я розумію, що є категорія людей, їх достатньо багато, які вірять в те, що Зеленський нічого не знав, в принципі, так, що це просто Єрмак, він там з астрологами, з тарологами, там, з феншуєм і так далі, а Зеленський займався, збирав зброю, зустрічався з президентами і взагалі нічого про це не чув. Але все одно, як кажуть, дим без вогню не буває, і це справа, ну, зрозуміло, що вдарила по репутації, по іміджу Зеленського. І мене, наприклад, внутрішня аудиторія там мало хвилює, я ж розумію, що це все питання маніпуляції часу, і все можливо поміняти, а от зовнішня аудиторія мене більше хвилює, бо, знову ж таки, я абсолютно свідомий, що для 90% людей, які хоч щось чули про Україну, для них символом України є Зеленський. А таким підсимволом, так би мовити, вже для більш досвідчених, ну, для більш занурених в тему, тобто там політиків, експертів закордонних, так, на Заході, це Єрмак. Я не пам'ятаю, з «Економіст», здається, да, його 2 роки назад ввів в сотню найвпливовіших людей світу. Дивись, при всьому цьому є 2 моменти, які мене відверто дивують. Так, те, що Єрмак впливовий, супер, все зрозуміло. Скажи, будь ласка, вони, виходить, що все так скердували, як і Янукович, який, пам'ятаєш, вивозив фурами гроші і майно, яке наскердував сам за часи свого президентства. Бо легальних грошей немає. Всі розуміють, гроші в них є. Ну, ми всі це розуміємо. Але легальних немає. Це перше. А друге, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, я погоджуюсь з тобою, чому Зеленський якби не хоче бути токсичним. І тут є приказка така: дружба дружбою, а табачок в росі. Але з Єрмак, як на нього вплинула ця ситуація? Тому що я знаю від 2 людей, ну, як він особисто реагував, сказати, що це шок, це нічого не сказати. Але які будуть наслідки після того, що він потрапив до СІЗО? Він стане спокійнішим, він прийме долю, чи навпаки, він буде мститися по повній, і зараз помститься не тільки тим, хто
не скинув гроші йому на заставу, а й тим, хто висвітлював це, показував і довів до цієї ситуації. Які варіанти? А поки ти відповідаєш, в мене маленьке прохання до наших глядачів. Друзі, я дякую, що ви дивитесь. Я дякую, що ви сьогодні з нами. Але давайте трохи активності. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Ну, напишіть, бо я бачу вітання з Варшави Дубна, вітання Черкас, бачу вітання з Великої Британії, Зімбабве. У нас, до речі, сьогодні Зімбабве. Це не найгірший варіант. І навіть суперова. Галісія, Іспанія, вітання з Барселони. Я бачу за кордон. Де Троєщина, де центр Всесвіту, де інші міста, селища і країни. Пишіть, це дуже важливо. Пишіть, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це буде важливо, і тому ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. О, Миколаїв, Суми, Штудер, Драгобич. Поїхали, так, супер. Пишіть, це важливо. Будемо аналізувати, озвучувати, перекличка запущена. А ще не забувайте тицяти на вподобайку, це теж дуже важливо. Підписуватись і коментувати. Повірте, це не так просто працювати з Ютубом. От Олексій може це підтвердити, він теж працює, важка робота. Але дякуємо всім, хто активний і хто допомагає каналу. Так що скажеш, як вплинуло це на сезон Єрмака і які будуть наслідки? Ну, якщо чисто візуально дивитися, як він в суді був, як він виходив з СІЗО, то я пам'ятаю, коли він виходив з суду, він папери там стус ніс особисто, так би мовити, так, він так, такий, як це називається, зображував. Очевидно, що він, це барін, який трохи... Показуха, це була показуха. Так, а тут він вийшов, він краще, в СІЗО він краще стало йому. Тобто я розумію, що це гра, все так, але можливо все ж таки в СІЗО він отримав якусь інформацію, якісь запевнення в тому, що далі все таких прорахунків, інше слово краще підходить, да, більше не буде. Очевидно, що вони не очікували от саме в той день, що відбудеться оця всі міроприємства, чи як там заходи щодо нього від НАБУ. Так, вони не знали. Це була несподіванка, вони не підготувалися. Це такий, так би мовити, був форс-мажор, і ми бачили це все, що відбувалося декілька днів. А зараз внесли заставу, і далі вже, чесно кажучи, я особливо в перспективу того, що Єрмак знов сяде в в'язницю, тобто є вирогідність, але я не вважаю, що вона 100% абсолютно, так? Дивись, а якщо він отримає нову підозру, і, наприклад, уяви собі, там буде 400 мільйонів, вони вже підготуються і швидко наскердують, чи знову буде така історія? Розумієш, проблема в тому, що ми говоримо про речі, які, звичайно, коли ти там ціленаправлено руками борешся з цією владою, ненавидиш, і я про тебе зараз кажу, про людей там в опозиції і так далі. Зрозуміло, що там можна будувати конструкції різні і так далі. Я все ж таки намагаюся по всьому тому, що вони мені зробили там і паскудили і так далі. Я все ж таки намагаюся бути відносно об'єктивним. Я не знаю, яку роль все ж таки буквально грав саме конкретно Єрмак в усіх цих оборудках, так би мовити, так? Чому Міндічу, наприклад, попередили Міндіча, так? І, здається, взагалі шісткою якоюсь, нібито, так? Але ми знаємо, що всяке буває в історії, і дуже часто це ж історія про Єрмака практично, так? Вчора ти був там продюсером трьохрозрядним, який стояв, я особисто знаю людей, які мені розповідали, він в кабінетах сидів по 2-3 години, щоб просто, так сказати, попросити там якусь дрібницю і так далі. А ти стаєш другою особою в великій країні все ж таки, да, Україна. І так само і Міндіч, можливо, він колись там, як Коломойський каже, був якоюсь шісткою, так? А коли ти там займаєшся всіми цими справами, тебе з'являються гроші, можливості і так далі, і ти стаєш зовсім іншою особою. Тобто я не знаю достовірно, які там ролі, як вони розподілені, і що знає Єрмак, наприклад, що він, які йому гарантії, по-перше, дані, чи дані взагалі гарантії, так? Яка його роль
чи розписана його роль далі, так би мовити, так? Бо все ж таки у Єрмака є одна різниця між Міндічем, там, Цукерманом і всіма іншими. Він все ж таки носій величезного секретної інформації. Він приймав участь в великій кількості нарад, він долучений до величезного об'єму інформації. Йому бігти, втекти та особливо нікуди. Там дуже багато противників нинішньої влади це постійно пишуть: о, він зараз, от зараз він точно втіче. Що йому заважало це зробити до цієї ситуації з НАБУ? Ну, невідомо, так би мовити, так? Тобто, очевидно, що він, коли говорить, що залишиться в Україні, він не бреше. Хоча, знову ж таки, я розумію, що тут все це писано вилами по воді, абсолютно не можна нічого спрогнозувати, уявити, можливо, якісь домовленості зірвуться, чи взагалі їх нема. І Єрмак подумає, що все ж таки 55 років мати перспективу присісти там до, ну, вже до такого віку, м'яко кажучи. Ну, жодній людині, що прості, що такі, як Єрмак, не хочеться сидіти в тюрмі. Тим більше, що він вважає, впевнений, що він вважає, що він не єдиний, хто винний, і взагалі, що він не винний, і що, в принципі, ну, якщо так брати по-серйозному, він та не обрана особа, так? Він людина призначена, так би мовити, так? Робити вигляд, що він виключно все робив за власною ініціативою, ну, це, думаю, сильне перебільшення. Тому мені здалося, що він вийшов впевненішим, ну, виглядав впевненішим, так би мовити, на виході з СІЗО. А далі вже будемо дивитися. Ну, це ж історія на місяці, якщо не на роки. На місяці це історія. А ти впевнений, що на місяці? А ти не думаєш, що ця історія може дуже швидко стати більш інтенсивною, саме інтенсивною, через те, що в цю історію можуть грати, наприклад, сильний світ усього? Ну, давай відверто. Сильний світ усього. Ну, тобто... Не в Україні навіть. Да, я розумію. Ну, я про цю конспірологічну версію. А це не конспірологія. Дивись, я тобі скажу чесно. От я зараз повернувся з конференції Ленарта Мері в Талліні. І я неодноразово там чув, що є велика вірогідність, що вже в цьому році, більше того, в найближчий час люди з оточення Зеленського будуть отримувати санкції, американські санкції за корупцію. І більше того, що у Єрмака попереду ще одна підозра. І це я чую від наших європейських друзів. Це не наші вороги, це не україноскептики. Це саме друзі, які дуже обізнані, які постійно комунікують з Вашингтоном, не люблять Вашингтон, але комунікують. І вони кажуть, що просто, ну скажімо так, вони все розуміють, навіть розуміють, чому так відбувається, але вони дуже класну фразу, майже всі кажуть, ну не треба було просто займатися тим, чим займався Єрмак та інші. І все. Ні, ну це зрозуміло абсолютно. Не треба займатися. Те, що європейці в шоці, те, що і американці, впевнено, навіть ці, ну, якщо не в шоці, то принаймні здивовані деякими подробицями. Ну, тобто ми все чули там про адміністрацію Трампа, але все ж таки ми ще не чули, що Трамп чи Рубіо, чи хтось інший там звертаються в прийнятті рішень до якихось ворожок, астрологів. Почекай, це окрема тема, будь ласка, це взагалі окрема тема. Почекай, ми будемо говорити сьогодні. Просто кажу, да, це зрозуміло, що це щодо корупції. Ну, ти вважаєш, що в 3 мільйони когось може здивувати? Ну, от, слухай, вони знають, з якої країни вони мають стосунки, так би мовити, так? Вони знають, що, знаєш, як там Мілованов, здається, да? Мілованов, ну, зрозуміло, що, мабуть, вже проплачена хвиля позитивно йде, що, мовляв, так. Ну, як у цього, як його, господи, місць встречі змінити нельзя. Ну, що, мовляв, ефективність правоохоронної системи виміряють не тим, що крадуть, так би мовити, так, крадуть усюди, а тим, як вона реагує. Ось, ну, типу, в нас, бачите, друга особа в країні, вона отримала підозру, вона вже посиділа декілька днів в СІЗО. Де ви таке бачили, що ви там... Так, і, до речі, це було сказано на конференції. Дивіться, коли ви кажете, що в Україні Україна і Росія схожі, ви уявляєте, що подібне було в Росії?
Всі на панелі висказали, ні, не може бути. До речі, сказали, а уявіть собі подібне в Сполучених Штатах. Теж не можете. А в Україні може. І це той самий випадок, який показує, що за Україну ми повинні битися як за частину цивілізованого світу. Оце було дуже суперово сказано. Це приклад для нас, для всіх. Це супер зайшло, до речі. Але ти знаєш, але ти знаєш, от коли ти кажеш, якщо в Україні от, головне питання були про Вову і будинок в династії, хто той Вова? Може, до речі, в тебе є, бо, може, ти знаєш того Вову, який збудує цей будинок в династії, а також про Міндіча, Єрмака з Умєровим, то в Європі, я тобі ще раз кажу, от зі всіма, з ким я спілкувався, Севгіль Мусаєва, інші, ми всі, нещасний посол України в Естонії, який щирий, професійний, але він вимушений тримати удар оцей, тому що інформаційне це нас розмазує. І ми, до речі, відсікали все це, тому що ми розуміємо ситуацію. Але вони кажуть все те ж саме. Вони обговорюють модель прийняття рішень в Україні, коли до цього залучена Вероніка Фіншуй-Офіс. Коли тебе питають про це політики, дипломати, військові, та не лише з Естонії, Італія, Словаччина, Німеччина, Франція, Нідерланди були, Японія, це ненормально. І я тобі скажу чесно, всіх хвилюють не тільки, як вони радились, а чи сьогодні залучена Вероніка, чи хтось з інших ворожих, шаманів, ще хтось до прийняття рішень, до того, як обирають варіант з всіх. Бо я почув фразу неодноразово, до речі, це представники Словаччини сказали, ми вам даємо 90 мільярдів, ви їми розпоряджаєтесь через астрологінь? Це була страшна історія. То скажи мені, будь ласка, наскільки критично взагалі це для нашого іміджу та співпраці ЄС України? Чи будемо ми мати наслідки, як ти думаєш? Саме про ворожку. Складне питання через те, що з тобою погоджуюсь, так, що це неможливо уявити в Росії, але з зовсім інших причин, ніж це неможливо уявити в Америці, так? Ну, щоб от таку людину взагалі підозру і так далі висловити. Але ну і система, ну скажімо, трохи по-іншому побудована, так би мовити, в Америці. Все ж таки, якщо казати конкретно про цю оборудку, це коли ти крадеш гроші там в бюджеті, а потім їх легалізуєш і через будівництво, так би мовити, промиваєш, так? Це все ж таки така не зовсім властива для західного світу, принаймні сучасного схема. Там корупція існує трохи по-іншому, вона взагалі виглядає по-іншому. Це рівень Америки там сторічної давнини, грубо кажучи, так? Тому, звичайно, що приклад це з одного боку. Мене хвилює в цих випадках тільки одне. Це те, що мені іноді здається, що корупція в Україні, вона вже, вона давно вже стала нормою, і вона зараз просто легалізується як норма. Просто легалізується як норма, так? Що і навіть наші західні партнери, для них фіншуй і ворожки більш серйозне питання, ніж корупція. Воно, як кажуть, дивіться, отак, як там можуть говорити західні між собою, так? Ну так, вони крадуть, вони такі, але при цьому вони протистоять найбільшій країні світу з ядерною зброєю. І там ми читаємо, оце вкрали там, вкрали сям, і Бамс, і американський головнокомандуючий каже, що ми повинні вчитися в Україні в сучасній війні. Так? Ну і тобто це перетворюється в певне, я не кажу, що це добре чи погано, я просто констатую, так би мовити, так? А можливо, тільки так можливо в нашій країні? Ну, що взагалі функціонує вона тільки виключно. Тобто, якщо не будеш красти, тобі зникає будь-який інтерес взагалі займатися будь-якою справою, так? І чим різниця, там зовсім вже так маніпуляція, але все ж таки, між Росією і Україною, що там крадуть і нічого не роблять, просто вкрали і все, так би мовити, а в нас і крадуть, і все ж таки щось роблять. Що дозволяє нам стільки, так мовити, такі тримати спротив проти Росії стільки часу. А щодо ворожок, зрозуміло, що
це жахливо, так би мовити, так. Це уявити. Я взагалі, для мене, наприклад, жахливіше навіть не те, от що Свириденка, чи Гузенка, чи там, ну, Гузенка так випадково слово, прізвища просто не можу згадати, вони ніхто. Це всі прем'єри, віце-прем'єри і так далі. Як хоч карти Таро, хоч на роздягання, хоч бутилочку хай обирають. От просто немає, мені по барабану абсолютно. Я розумію, хто приймає рішення в нашій державі, і яка цінність і роль цих всіх міністрів і так далі. Я думаю, що європейці це розуміють. Мене більше хвилює, зважаючи на те, що Єрмак був долучений до військових там операцій, все іншого, що до цього не мало. Сподіваюсь дуже, що все ж таки вибір там контрнаступу чи не знаю, якоїсь там операції не залежав від поради спеціалістів по феншую. І можливо, все ж таки європейці саме це мають на увазі, коли хвилюються. Щодо 90 мільярдів грошей, ну звичайно, що є певне питання, так би мовити, так, що європейцям постійно треба пояснювати своїм виборцям. Ну, логічно, абсолютно так. Це гроші платників податків в Європі, так? Їм треба пояснювати, чому вони дають такі гроші країні, де таке відбувається. І корупцію, я ще раз кажу, це ну, більш-менш нас за це будуть бити, звичайно, і б'ють постійно там ті представники тих партій, які рвуться до влади, які, м'яко кажучи, не наші симпатики. І вони про це постійно говорять кожен раз, коли згори не згадуються, вони говорять про корупцію, а зараз просто у них шикарно вже стала аргументація, бачите, на якому рівні. А от щодо ворожок, це все ж таки такий новий нюанс, які я реакцію, ну ти розумієш, тобто те, що європейці вимагають реформи в правоохоронних органах і ще більше посилити роль НАБУ, це не вирішує питання ворожок. Ну, це не вирішує. Якщо я хочеться вірити, от мені хочеться вірити, що це особливість була виключно Єрмака. От виключно. От він такий, і ну от його нема, значить все нормально. Вже не будуть ворожки приймати рішення, тобто радити прийняти якесь те чи інше рішення, так? Забезпечити, згарантувати ніякими реформи можна заборонити ворожбу в Україні, типу реформа від ЄС, заборонити взагалі такі професії в Україні. Ти знаєш, я не думаю, що треба заборонити, але я впевнений, і, до речі, я чув це неодноразово, що навіть Роман Червінський в мене в ефірі це говорив, що спецслужби завжди використовують ворожок, гадалок, екстрасенсів, магів, колдунів, інших шарлатанів разом з тарологами, астрологами і, як там був, доєднавшихся до них різних магічних практикантів в своїх інтересах. І він, до речі, в мене в суботу в ефірі розповідав, як вони Плотницького ввели отак само через астролога, яка верніше радила йому, кого треба зняти, кого призначити, і через те там розстріляли керівника МГБ, розстріляли того, посадили того, розформували тих, всюду зрада треба робити. І от порівняючи це, можу сказати, що ну така історія не на нашу користь, тому що росіяни не дебіли, вони так само роблять, як і ми. І от, але ми робили з Плотницьким. Мені цікаво, чи це вони робили це з Єрмаком, бо Плотницький і Єрмак по своєму впливу ну, дуже сильно відрізняється. А я хочу звернутися до наших друзів, глядачів. Дрогобич, Барселона, Нарва, Іспанія, Вроцлав, Голосіїв Києва, Рим, Вижгород, Мукачево, Київ, Київська область, Київ знову, ТРО Монако. У нас навіть таке є. От так от. Естонія, Кривий Ріг, Ребров, Красава. Бачиш, є люди з різними позиціями. От на мене і такі теж є. Тут хто за що? Слава Богу, нормально, що Так, я кажу. Мені подобається, коли є різні точки зору. Герцлія, РФТО Герцлія.
є багато. Пишіть далі, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь, будьте активними сьогодні. Пишіть, звідки ви дивитесь, давайте. Поїхали далі. Скажи мені, будь ласка, я просто так, знаєш, для себе маркер ставлю. Гроші є за Єрмака внесли. Що далі? От скажи мені, будь ласка, судовий процес, нова підозра, пошук нових грошей. Чи буде давати відповідь Володимир Зеленський про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, бо хто такий Андрій, ми вже знаємо завдяки цій підозрі. Чи будуть вони намагатися зам'яти скандал? Найближчі 2-3 тижні. Можеш мені там спрогнозувати, от як політтехнолог сам? Точно 2-3 тижні я не буду. Я кожен раз, коли це говорю ці слова, розумію, що цей мем. Не знаю, яким словом, я просто не можу пристойним словом назвати на букву А, цей типаж, так би мовити, так, він просто вибив ці, я в нормальній розмові вже не можу це сказати, просто, там, наприклад, мене питають, що там, я кажу, буде ще... Я тебе розумію, я тебе добре розумію з цього приводу. Глядає вже, це жах, перетворилося просто реально в мем, так би мовити. Я, на відміну від дуже багатьох, ну не багатьох, але депутатів, скажімо, активних, через яких ми взнаємо дуже багато інформації, не є в списку, скажімо так, близьких до НАБУ чи людей, яких використовує НАБУ для того, щоб зливати якусь певну інформацію, тому я, звичайно, не знаю, які плани в НАБУ, і уяви немає, як вони збираються далі робити з Єрмаком. Очевидно, що плівки Міндіча – це не один епізод, і не 2 епізоди, як виявилось, і не 3 навіть епізоди, це буде багато епізодів. Питання в тому, як хто, так би мовити, чи взагалі є якийсь центр прийняття рішень, знов ще один мем, так би мовити, так, в цьому питанні. Бо, повертаючись, ми почав про це говорити, натякати, повертаючись до конспірологічної версії, що, мовляв, наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати, таким чином чинять тиск на Зеленського в прийнятті непростого, знову мем, політичного рішення, так? Якщо так вважати, ну, виходячи з цієї версії, так, то, ну, звичайно, будуть, якщо Зеленський не буде погоджуватись, далі будуть з'являтися нові підозри, справи і так далі. Нові, можливо, фігуранти з'являться, і тому натяки почнуться. Ну, ще оце коли виходить НАБУ і каже, Зеленський не фігурант справи, яку розглядається, так? Це ж фраза ні про що абсолютно, так? Ну, зараз він не фігурант, наприклад. Більш того, він по закону не може бути. Він просто не може бути фігурантом апріорі. Просто по закону і НАБУ, до речі, і по нашому закону щодо президента, так? Він не може бути фігурантом. Але це політична заява, так би мовити, так? От така от стає. Це не правоохоронна заява, це політична заява, яка працює от на цю версію, так би мовити, так? Коли тобі кажуть, що ти не є фігурантом, але ще й інші справи є, і ще є багато чого недослуханого, ну, скажімо, не недослуханого, не викладено там в мережу і так далі. Це, звичайно, такий елемент маніпуляції самим Зеленським. Зрозуміло, що ось у нас така ситуація, що рішення так чи інакше буде приймати Зеленський. І поки що виглядає так, що цей тиск не діє, якщо взагалі цей тиск існує. Знову ж таки, повторюсь, я не прихильник цієї теорії, але я знаю величезну кількість людей, які абсолютно точно так же і думають, що це от конкретно зараз відбувається така гра. Я думаю, що все набагато складніше, що є там, звичайно, і ці інтереси, і інші інтереси, а є просто реально, так би мовити, справи. От просто, от нам важко це уявити, от є структура, як би до неї не відносились, я відношусь до неї неоднозначно, до НАБУ, так би мовити, але яка там робить отакі справи, вона має право, більш того, це за її, так би мовити, законом, вони повинні цим займатися, так? Вони повинні цим займатися вищою корупцією, прослуховувати, там, проводити слідство, там, ну і так далі, і так далі. Все це. І
уявити таку структуру ще 10 років назад не можна було в Україні. Більш того, вона унікальна взагалі для всього світу. Я не кажу навіть про Росію там чи то взагалі. Вона унікальна в принципі, ця структура. Так? Це структура, яка породжена абсолютно розпіареним іміджем України, що це найкорумпованіша країна. Я не погоджуюсь з цим. Вона корумпована абсолютно, так, згоден, але вона не є якимось прямо першим винятком, в принципі, так. Але, ну, так сталося, що в нас є дві чіткі, так би мовити, касти, так би мовити, недоторканих відносно. Це корупціонери і антикорупціонери. Дуже часто це перетворюється саме в політичну боротьбу. Це не боротьба за те, щоб Україна перетворилась із країни з системної корупції в корупцію тільки вищою, ну, як у всьому світі, що було в Західному, так? Чи фрагментарної корупції, так? Це дуже часто використовується просто когось догнати, як час зараз Єрмака, когось там обілетіть по повній програмі. Там OpenDate публікували сьогодні дані, що в цьому році жоден корупціонер не був посаджений. Всіх там штрафують. Я теж виступаю проти. Це от посадять, зловлять якогось корупціонера, навіть Єрмака, дадуть йому 15 років, і якщо нічого від цього не поміняється, це Плєпсу сподобається, без питань, абсолютно. Але систему це не змінює. В Китаї розстрілюють, кожен рік розстрілюють десятки людей за корупцію. Корупція нікуди не зникає, бо вона системна. На цьому побудована оцей от симбіоз капіталізму з комунізмом, так би мовити, так, китайський варіант, так би мовити, так, він побудований на тому, що корупція повинна бути, вона існує, так би мовити, так. І от саме системна боротьба з корупцією мене в цьому питанні найбільше хвилює, бо дуже часто виглядає дійсно, що це не системна, це політична боротьба. Європейці, намагаючись, по-перше, для них не тільки майданчик для випробування новітньої зброї власної, чи дронів українських, чи все інше, це майданчик, в принципі, експериментальний, взагалі, вони бачили, просто нещодавно був приклад, який, слава Богу, закінчився, експеримент, як європейська країна, член ЄС, член НАТО, може перетворитися в електоральну автократію до певної міри, так, з величезною корупцією, просто потужною корупцією на найвищому рівні. Я кажу про Угорщину. Що все ж таки просто існування інституцій, існування загальних законів, ну, і все інше, це не вирішує питання, що для країн з такою історією, як Угорщина, яка ніколи не була там сильно в історії там демократичною державою, так, до останнього часу. Україна, яка не має такої історії демократії, там, інституцій, розвитку і так далі. Що в цих країнах щось не зовсім, ну, скажімо, не виходить, що просто давайте не красти, це не працює абсолютно, так? Потрібні якісь такі інструменти надзвичайні, от яким є НАБУ. І зараз Євросоюз хоче збільшити, по-перше, повноваження НАБУ, по-друге, ще й поставити під свій контроль в деяких питаннях прокуратуру. Ну, це взагалі буде просто, знову ж таки, не кажу погано, що це добре, це експеримент, якщо інакше, так? І ось ця боротьба між бажанням європейців дати гроші і отримати якісь механізми впливу, і абсолютно небажаннями, тут не тільки Зеленський, тут одним фронтом будуть стояти весь політичний клас український, так? Ось чому зараз приймаються масово закони, і будуть прийматися оцей цивільний кодекс про те, що 10 років, якщо ти прожив на території, яку незаконно там, ну, наприклад, там якийсь вихід до річки, просто по Дніпру проїхати, побачите, всі ці виходи цих шикарних віл і нешикарних віл до річки, це все порушення закону, так? Але хто ж під себе вони роблять, давай відверто. Їм все зараз треба. Я, знову ж таки, не вважаю, що це погано, можливо. Так? Почекай, але давай так, відверто. Ті, хто володіють владою, роблять для себе індульгенцію, яка вирішує їхню проблему. Ну, давай відверто.
Та я розумію, я ж про це і кажу, що зараз вони відчувають, що якщо ми говоримо про вступ в ЄС, не вийде в нас пропетлять, особливо після прикладів Угорщини, так? Ну не вийде в нас і не тільки Угорщини, Болгарії, Румунії, вони всі проходили ще ці корупційні страшні скандали. Не вийде в нас пропетлять, що то залив тут, грубо кажучи, я пам'ятаю. На жаль, ну правда, не хочу, щоб плювались, тому не буду казати всі подробиці, але ті, хто мене знають, я в цьому визнавав свою, так би мовити, не провину, а те, що я займався, я політтехнолог, так? Я пам'ятаю 13-й рік, коли почалася боротьба хвиля євроінтеграції, добре скажу, я працював з регіоналами, і саме в цьому питанні євроінтеграції, вони в принципі так і планували. Що вони зараз все понакрадали, зараз узаконять, а далі будуть жити, ну, типу, як от прогресивної частини було таке враження, так? Що їм чого не вистачає, щоб, по-перше, ніхто не зарився на їхнє те, що вони вже вкрали, а далі, щоб вони, ну, не відні жили, як Клюєв, там, наприклад, так, з яким я працював, а жив в Україні, були такі ж закони, які в Відні. Ну, щоб нормальне життя було, щоб вони вже все. Ну, понятно, що це, можна сказати, нова шляхта, так би мовити, вони так планували. Тобто, от і зараз наш політичний клас, і в тому числі той, що при владі, вони розуміють, що не вийде. Вони намагаються зараз це все узаконити, так би мовити, так? Спротив буде шалений, він продовжується, цей спротив, звичайно, так? Ми постійно чуємо тільки про те, що європейці вимагають від нас підвищення податків. Це взагалі, береш там будь-який телеграм-мільйонник, там от, типа, знов ці злі європейці вимагають у нас те-то. І слово не говорять про те, що там боротьба з корупцією, зовнішнє управління над правоохоронними органами і тому подібне. Це обходиться. Тому через те, що вони чудово розуміють, що НАБУ це ще вмонтовано все ж таки, судячи по біографії директора НАБУ і тому подібне, так? Це все ж таки при всіх там проблемах для політичної еліти, але все ж таки це вмонтована структура в нашу політичну дійсність, так? Тобто всі ті речі, які дуже часто розповідають про НАБУ, вони часто все ж таки погані речі, вони часто мають якесь все ж таки не просто так, що на пустому місці виникають, так? Тому, поки ми не знаємо, в чому вся гра, тому що є версія така, є версія взагалі, я сьогодні прочитав, я не знаю, це такі видання, що Єрмак, цей тримач общака просто, так, вони зібрали там. Знову ж таки, це все не те, що не перевірена інформація, це от просто такий вкид, так би мовити. Але він теж існує і поширюється, що вони там зібрали $1 мільярд на виборчу кампанію Зеленського, він директор общака, і ось от зараз оце от відбуваються, так би мовити, такі теми, що, мовляв, якщо Єрмака віддадуть, то він буде вважати, що він нікому нічого не зобов'язаний, і він може з цими грошами дійсно кудись зникнути просто, так би мовити, так? Вже за такі гроші можна знайти, купити якусь маленьку, він там як, він же у нас любитель вуду, да, купити собі Гаїті просто і стати там, не знаю, президентом. Ну, жартую, звичайно. Там. Така версія є. Є версія, що просто у них як завжди всі ці 6 років. Ну, тобто нема системи просто. Ну, от так, нема. Тут я погоджуюсь з тобою. Хтось крав, хтось не крав, хтось керував, хтось от Єрмак оточував себе феншуєм і всім іншим, так? Все йшло добре, все ж добре, народу це подобалось. Але ти розумієш, вибач, що переб'ю тебе, вибач, але от на тій ж самій конференції імені Ленарта Мері в Талліні я чув, це багато говорили і наші партнери, знову ж кажу, там не було наших ворогів, це безпекова конференція, там декілька панель присвячені Україні, там багато чого говорили про те, що якщо Україна паде Європі, це кажуть вже не так, що для публіки, це вони обговорюють, це сентенції, це обговорюється один з одним, про те, що якщо Україна впаде, Європі хана, і фактично саме підтримка України залежить, але всі кажуть про одне те ж саме, що Україні дають 90 мільярдів, а влада не хоче пояснювати дома в династії.
І ті ж самі словаки сказали, що ми будемо вимагати звіту, ми будемо робити аудити, тому що звідки гроші на ці дома в династії? Ми знаємо, що вас крали, крадуть і навіть впевнені, що будуть красти. Але ми знаємо, куди витрачати. От ці фрази, аргументи я почув від лідерів словаків, що їм самим є куди витрачати гроші, а їх опозиція, і це важливо, використає це на виборах. Гроші нам, звісно, дадуть, частково, але дадуть, але які будуть вимоги, щоб отримати все інше. Бо ми бачимо ситуацію. І чи може ця історія дійсно завадити якісь євроінтеграції, про що писали європейські ЗМІ, бо найближчим часом, і це затверджено вже, це озвучують, в Брюсселі відкриють перший кластер fundamentals, основи, бази. І от скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, це буде впливати чи не буде? І чи будуть ці гроші тим тиском, який може примусити нашу владу все ж таки починати щось робити правильне і припинити цю хрінь і звітувати про династію, наприклад? Ти країну не переплутав? Словаччина? Італійці, словаки і німці. Це була ми четверо стояли тоді. Словаки не приймають участь в фінансуванні в цьому кредиті європейському. Я знаю про це, але дивись, вони в це грають. Ти знаєш, що я тобі кажу? Це ж, ти пам'ятаєш, хто зараз в Словаччині у влади? І вони кажуть, опозиція це використає. Вони кажуть про це. Проти них використає. Я не розумію, опозиція, яка проукраїнська, використає це проти влади, яка зараз антиукраїнська. Вони кажуть, ні. Наша Україна, вони кажуть, опозиція до України мається на увазі. Опозиція до України. Вони кажуть про це. У Франції нанесуть вибори, вони кажуть, там теж будуть це використовувати. Це ж ти ж знаєш цю історію. Одні за Україну, інші проти. Це поляризація завжди була. Завжди так. Так це і зараз відбувається, не треба. Німці, до речі, дуже бояться, що АДФ буде на цьому паразитувати. Вони взагалі АДФом перелякані, я тобі кажу відверто. Так вони вже паразитують цим постійно. Це було, здається, позавчора якась була конференція, я просто вставляв, вони про це говорять відверто, так би мовити, АДФ говорить, що ми фінансуємо корупційний режим в Україні. Чому ми повинні цим займатися? Це буде, звичайно. То змінити та нічого не, слухай, не станемо ми не корупційною країною завтра. Просто не станемо, це очевидно. Є життєві інтереси Європи. Абсолютно так. Це зробити все, щоб Україна встояла. Чисто егоїстично. Що після цього в Україні буде демографічна просто не прірва, а яма, з якої ми, можливо, ніколи вже не виліземо, економічна ситуація і так далі. Це мало, розумієте, всі егоїсти, так би мовити, так? Їм потрібен бар'єр, тобто ті люди, які розуміють, що буде далі російським, це ж не тому, що вони так прямо полюбили Україну і так далі. Просто є прагматики, які розуміють чудово і знають історію, і розуміють, що можливо. І це навіть не 100% вірогідність, але треба готуватися навіть для 50% вірогідності того, що Росія після України попре в Європу, так би мовити, так? А можливо навіть взагалі, не захопивши Україну, попре в Європу. Це вірогідність цього не нульова, це точно, так? І завжди до цього треба бути готовим. І те, що це використовується опозиціонерами на даний момент в багатьох країнах, вони опозиціонери, які займають таку скептичну позицію щодо України, це абсолютно зрозуміло. По-перше, ця тема є наративною, тобто підтримка України – це тема, яка так чи інакше впливає на європейську політику протягом останніх 4 років, так? І будь-які політичні... навіть якщо беремо, що вони не агенти Кремля, що вони хороші хлопці, взагалі, так мовити, ти опозиціонер, як тобі захопити владу? Говорити те ж саме, що говорить влада? Зрозуміло, що ні. Ви підтримуєте Україну, а ми будемо не підтримувати Україну. І це абсолютно не означає, що так воно і буде, коли вони прийдуть до влади. Що це 100%, так би мовити, так? Але вірогідність достатньо висока, насправді. Бо вони це популісти, і зрозуміло, що їхня задача – це прийти до влади, так би мовити, так? Говорити правду, наприклад, беремо те, що подобається, до речі, багатьом українцям. Міграційне питання, так?
Там, коли починаєш розмовляти, Трамп говно, там це туди-сюди, але коли там міграційне, о ні, тут правильно, тут все правильно, тут треба цих індусів, пакистанців, як от у нас ІПСО пройшло про індусів, да? Нас отримало дозвіл в цьому році 499 бангладешців. Це все капля просто в морі, так би мовити, так? Це розкручується, щоб з'явилося у нас теж, так би мовити, да, такий наратив. І ти чудово, ти знаєш Європу, ти чудово знаєш. АДФ має найбільшу підтримку там, де нема цієї проблеми. Я там був не один раз в Східній Європі. Це Східна Німеччина. Так, там нема. Колишня Німецька Демократична Республіка. Так. І це саме там, де, в принципі, знаєш, люди ніколи не бачать, але це розкручують. Так, це, зрозуміло, це дуже глибинне питання, як це так сталося. Це сталося в усьому західному світі. Це в цьому винуваті, звичайно, дуже сильно ліваки, які підняли оці питання, так би мовити, зробили. Тобто ти зараз сьогодні борешся не за права робітників, як повинно бути, так би мовити. Робітники нікуди не ділися. Вони просто форми поміняли, але нікуди не ділися, так? А ти займаєшся там ЛГТБ, ти займаєшся чимось завгодно, так мовити, робиш з достатньо вузьких проблем, які стосуються буквально 3-4% населення, робиш загальну тему, політизуєш його максимально, так? І на цьому перемагаєш на виборах. От так само ці діють. Типа, Росія хоче, і вони так само розуміють, мабуть, все ж таки в глибині десь розуміють, що Росія це агресор, це агресивна країна, яку не можна, з якою не можна буде домовитися, якщо ви скажете, що все, давайте, вони будуть диктувати умови, якщо ти слабину проявиш, так? Але це працює, хлоп, в Франції там десь, чи в Німеччині. Де там та Росія, так? У нас ось мігранти є, оце проблема. А Росія, це ось, нам потрібен дешевий газ, дешева нафта. Знову ж таки, ніхто ж не хоче пояснювати, це не треба. Електорату, так би мовити, і, на жаль, це відбулося і в Західній Європі, і в Америці, так? Це настільки глибинні проблеми, тому не хочу виглядати ідіотом, пояснюючи дуже примітивно, але це дуже серйозна проблема, дійсно, з якою і ми в тому числі стикаємось. І це будуть використовувати, і Міндіч-гейт будуть використовувати, і гадалок цих ворожок і теж будуть використовувати, так? Що, мовляв, поки ми там боремось за християнський мир і так далі, а ці сатаністи, бачите, росіяни праві. Це там сатаністи правлять бал і так далі. Це все буде, звичайно, це в майбутніх листівках, брошурках і в Тіктоці це буде пояснюватись виборцям і так далі. Просто проблема в тому, ми вже це зробили. Це вже зроблено. Якщо б не абсолютно прагматичний підхід європейців в тому, що причому не всіх європейців, не всіх еліт, а конкретних еліт, щодо того, що Україна дає можливість їм підготуватися до можливого протистояння з Росією, тоді б, мабуть, вони вже б сказали б, що хлопці, ви загралися в корупцію, в феншу і так далі. Вони ж свідомі того, добре, що далі робити? Ось друга людина в СІЗО сиділа 3 дні, буде суд, що далі робити? От ти б кажеш, що далі робити? Далі педалювати? Ось вони пропонують, що вони будуть більше контролювати. Так, звичайно, якщо їм вдасться, це ще ж можна постійно ще півроку скидувати на непрацюючий парламент, що він не хоче ні за що голосувати, так? Якщо в них вийде, не знаю, дай Боже, не дай Боже, різні є точки зору на це, на зовнішнє управління. Я взагалі-то прихильник зовнішнього управління, але з певними умовами, так би мовити. Так ось, в них виходить, це все одно час іде. Це не відбудеться за один день. Ми, як це кажуть, і ще раз кажу, зараз цей кейс, так би мовити, з Єрмаком буде використовуватись в найближчі місяці для того, щоб сказати європейцям, бачите, друг, він навіть копійки не дав. Я кажу про Зеленського і про Єрмака. Копійки навіть не дав. Що говорить про те, що Зеленський все зрозумів, так би мовити, можна це так продавати, так? І тепер отямився, тепер таких, як Єрмак, не буде при владі. Зовсім інші люди, ви бачите, там є інші люди, так би мовити, вони по-іншому себе поводять, по-іншому і так далі, і так далі. Головна
задача нинішньої влади – це максимально забалакати в усьому, в усіх. І на зовнішньому треті, і внутрішньому забалакати цю тему. Ну і звичайно, що б ми не говорили, як би, знову ж таки, я цей теж наратив бачу, я тут виступаю таким адвокатом диявола, я так відчуваю дуже часто, розумію, що всі, хто там, ну, скажімо так, прихильники бувшого президента і ненависники нинішнього президента мене там заплюють і так далі, але вони постійно шукають ознаки того, що Єрмак залишився другом Зеленського, і він так само впливає на українську політику. Цей приклад показав, що ні, це неправда. Він не впливає так. Жодна людина в своєму розумі, якщо б мала можливості, не погодиться, щоб його так опустили на всю Україну під камери і посадили в СІЗО, так би мовити. Так? І це знак, просто для всіх це знак. По-перше, дружба з президентом, ну, скажімо так, не те, щоб нічого не варто, але все ж таки є нюанси, так би мовити, серйозні, причому нюанси. Сьогодні ти друга, завтра ти в СІЗО. Тобто це не є запорукою того, що з тобою нічого не станеться. Це вже не перший приклад. Перший це Міндіч був, якому прийшлося тікати з країни. По-друге, що не можна, ну я не уявляю собі ситуацію, добре, просто так пофантазуємо 2 роки назад, 3 роки, ну ні, давай так, коли в нього 90% підтримки, травень, 90 не було жодного разу. Ну, не було 90%. Ну, добре, 70%. Ні, почекай, довіра 90% була в нього. Довіра, да, але не підтримка. Добре, 70, ти не маєш, знаєш, 70%, добре. От 70% і щось би трапилось, щось там не ті папери, щось перенесли, щось на БУЗі тоді існувало, так? І ми ж знаємо, що вже тоді була династія, так би мовити, починалася, так? І ось, мовляєш, ну от так трапилось випадково, що ось бамс і, та черга би стояла би, простих людей би стояла черга, яку б очолював Арестович, а закінчилось би якоюсь, не знаю, тьоті Мані якоїсь, так би мовити, які б стояли би в черзі, щоб внести заставу за Єрмака. Я тобі скажу більше. Верховна Рада, травень або червень 2019 року. Ми стоїмо разом з одним з журналістів Української правди. І він мені каже, я був в них зараз в офісі, це космонавти, вони нічого не розуміють. Вони взагалі не розуміють, як працює держава. Вони взагалі не кажуть, вони навіть не неофіти, вони профани. Це трагедія. Я кажу, так пишіть про це, пояснюйте людям. Говорить, не можна, якщо написати, розірвуть. Це для розуміння. Це для розуміння. Це тому, що люди тоді не дозріли ще для розуміння. І коли я почав це озвучувати тоді, то багато хто не зрозумів. Просто не зрозумів. Казав, це тому, що ти не в команді. Це ще, ну йо-майо, я навіть казати не хочу про це. Ну так, зараз ці журналісти, які дуже відомі, які брали, прямо годувалися з рук Єрмака, це абсолютно всі знають в цій сфері, так, вони просто дня не проходять, що вони тричі не плюнули в його сторону і не розповідали, яке він гівно, який він іст і так далі. Як добре, що я не брав жодної копійки нікого з них. До речі, вони на цю тему, я це теж чув, ну ти розумієш, що якщо б я хоч у когось попередніх там взяв, хоч копійку, або десь замазався, вони б ці мене наздогнали. А так, і мені нардеп один каже, Борислав, а ти заздалегідь готувався нас мочити? Чому? Нема за що зачепитися. Ти що? Я кажу, ні, просто живіть, так буде спокійніше. До речі, він вже отримав підозру, цей нардеп. Так от, повертаючись до наших баранів, скажи мені, будь ласка, я все зрозумів. Дуже коротке запитання з дуже короткою відповіддю. Історія династії, історія Єрмаком буде мати гучне продовження? Чи це буде спокійна історія, як зараз Міндічем? Продовження воно може мати тільки в тих, хто має можливість її продовжувати. Розумієш? У народу втома, стрес, жахлива відсутність будь-яких перспектив,
Ну, ти розумієш, ну ми вступаємо в фазу, коли от вже як це обнадіялись настільки від Трампа, от від цього всього, що відбувалося останні 1,5 роки, що зараз люди починають миритися з тим, що це дійсно те, що коли казав, ну ти казав, я казав, да, в 22-му, 23-му році, що це не за рік, не за 2 не закінчиться, а можливо і не за 5, і далі, так би мовити, так. Вони починають розуміти, що це може бути ще на дуже довго, і ну, вимагати від людей зараз те, щоб вони там рвали собі волосся від того, що хтось вкрав 3 мільйони і радився з фіншуєм, ну, я не бачу ніяк. Ну, просто, тобто всі, хто не любив Зеленського, ну, і вони далі продовжують. Ну, для них це просто аргумент зайвий, що вони були праві. І вони абсолютно праві, що використовують цей аргумент, так би мовити, так? А мене тут хвилюють зовнішні, але ми з зовнішніми вже говорили, і я розумію, тут будуть грати виключно інтереси, так би мовити. Захочуть зливати нашу владу, зільють. Тепер це набагато простіше зробити. От просто набагато простіше це стало зробити, самі підставили. Це ти як технолог кажеш? Саме це як політтехнолог, правильно я розумію? Ну, тобто технологічно це легше. Так, да, звичайно, це легше стало. Набагато легше, так би мовити. А от питання, потрібно чи потрібно це, сказати через 4-5 років своїм виборцям, самим собі сказати, що ми все це, знаєш, який там аргумент це буде майбутнє. І коли Трамп втратить інтерес повністю до України, він почне ці 350 мільярдів вішати на всіх, так би мовити, так? І на Єрмака, і на Байдена, і на Міндіча, і на Зеленського, на всіх, так би мовити, так? Що, мовляв, от бачите, як це все. Зараз просто їм не, це взагалі занадто, це зрозуміло буде, що все, про які переговори можна мова йти, все ясно вже стає, так? Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки наші західні партнери європейські зробили, звичайно, висновки і будуть правильно комунікувати з Україною не шляхом прохання, о величніший, о який ти самий сильний чоловік на цій планеті, що ти єдиний, так би мовити, хто взагалі згадали поняття героя, я пам'ятаю, обкладинки. І це все було правильно для нас, для України, правильно, слава Богу, так мовити, так? Що вони прийшли на прагматичну, так би мовити, розмову з конкретними діями, так би мовити, так? Бо коли, ну я бачу, просто розводять як лохів, розповідаючи про те, що вони то депутатів не можуть зібрати, то ще щось не можуть зробити, то того нема, то сього нема і так далі. Але не робити це, звичайно, публічно. Це повинна бути кулуарна, серйозна робота. Бо є ще один такий момент, так би мовити, так, дуже серйозний. Це все ж таки момент перелому довіри. Поки що ця довіра є. Виходу нема просто українців, так? Але це може зламатися. І це найжахливіше, що може чекати нашу країну. Бо в країні, яка і так знаходиться в таких випробуваннях, так? Якщо втратиться довіра, ну, тобто, знову ж таки, українець же прагматичний теж дуже часто все ж таки людина. Ну, він розуміє, ну я це як технолог просто це знаю. Я просто це знаю. Прагматизм дуже часто ниций абсолютно безвідповідальний. Всі вони чудово розуміють. Всі. Я не знаю, це треба бути, мабуть, достатнім дебілом, які повірять, що владу приходять виключно для того, щоб робити добро, так би мовити, і так далі. Певна категорія людей дійсно так робить, але їх дуже часто потім з'їдають ті, хто приходить зовсім іншою метою, так би мовити. Навіть не сперечаюсь з тобою, правий на 100%. Ну, і все одно, я тут нещодавно розмовляв, в мене ж передача є на радіо, я там ведучий, я розмовляв з Олесем Донієм, мені там багато чого я не погоджуюсь з ним, з його фаталізмом повним. Там я сказав, що після такої передачі можна повісити, що я вже думав песиміст. Це все ж таки, от у нас є міф такий дуже, дуже поширений, я дуже багато чую. Я після цього дуже серйозно над ним задумався. А з чого ми взяли, що ми повинні бути що некорумпованою і демократичною країною? Що це єдиний шлях розвитку України.
І я над цим задумався і подумав, господи, а скільки країн інших, коли форпостом НАТО проти Радянського Союзу потрібна була Туреччина, вони закрили очі на страти політзеків, на репресії жахливі, на розстріли і тому подібне. Просто потрібно було. І просто як глядачів, так би, що ви задумались. Але ж ми ж для себе, ну, Олексію, ми ж для себе, ми хочемо жити в нормальній цивілізованій країні, де є верховенство справа, де є свобода слова, свобода віросповідання, закон, де є закон і суди приймають рішення не тому, що Татаров чи Єрмак зателефонував, а тому, що є закон, і людина звертається в суд і розуміє, що там далі буде вирішено згідно закону. Так, є адвокати, все інше, але закон. І давай так, відверто. Ну, якщо завжди пам'ятаєш, ти так, як і я народився в Радянському Союзі. І добре пам'ятаєш цей анекдот. Коли сидять два хробака в лайні, і один іншому каже: тато, дивися, он є абрикос. Так. А он є яблуко. Так. А он є гарбуз, так. А чому ми в лайні живемо? Тому що є таке слово – батьківщина. Так от не треба сприймати батьківщину як таке, що її не можна виправити. Батьківщина – це місто, де ти народився. Але яка вона, залежить від тебе, від інших. Все просто. У нашого народу було 35 років. Дивись, у нас дуже молода країна. У нас завжди були вільні вибори, коли можна було поміняти і можна було зробити так, щоб не проходимці, не популісти приходили до влади, а приходили люди, які правду кажуть, так? Не те, щоб газ буде далі за 5 копійок і чи там, не знаю, ще щось там, а правду казати. Олексію, ну ти ж технолог. Дивись, я тобі надішлю зараз декілька повідомлень, які мені надсилають люди, я це з Троєщини, які пишуть: Борислав Юхимович, вибачте, ми помилилися. Може, ви будете балотуватися на Троєщині? Ну ми ж, я тобі серйозно кажу, ну ми ж не знали. Ті ж обіцяли, що дійсно так буде. Народ хоче казку. От хоче казку. Не тому, що вони осягнули це. Якщо вони осягнули це, ні. Тому що так само, що працювало при Порошенко, зараз тому що вони не задоволені, їх торкнулося, вони голосували раді прикола, раді, можливо, щоб щось змінилося в обличчях, так би мовити, так? Але вони не голосували за сутність. Вони голосували за сутність. І зараз хтось там ухиляється, хтось там, не знаю, когось бізнес забрали, когось податками задавили, когось там ще щось, так би мовити. І вони всі відчули це, що їхнє голосування так чи інакше, виявляється, має наслідки. Наслідки мають. І це не завтра не проголосують. Якщо ти будеш їм казати правду, завтра вибори. Прийде хлопець якийсь там, чоловік, так би мовити, пообіцяє їм золоті гори, скаже, що Береза – це вчорашній день, це теж, так би мовити, з минулих, так би мовити, там не тої національності, чи там ще щось придумають, так би мовити, так? А ось я, тому що я ось, грубо кажучи, да, там, ну не знаю, щось придумує, там все, що завгодно можна придумати. Я в парламент не піду 100%, я тобі скажу зразу. Що? Я в парламент не піду, я тобі зразу кажу. За будь-які коврішки. Я серйозно кажу, я не хочу йти до Верховної Ради. Я демотивований абсолютно по багатьох причинах. По-перше, немає ні сили, ні здоров'я, а не бажання працювати так, як я працював тоді. Бо я пахав тоді 24/7. І я тобі хочу сказати, ну, знову тягнути це ярмо, а красти я не вмію і не хочу. От я чесно кажу тобі. І ти знаєш, я хочу зараз, давай, ми про це колись поговоримо з тобою, але я хочу одне запитання все ж таки поставити тобі в кінці. Воно взагалі не про нашу тему, воно взагалі про інше. Але я хочу, щоб ти мені дещо сказав, бо ти якраз технолог, і ти дуже добре це розумієш. Спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, та напишіть ви, звідки ви дивитесь це. Я бачу, що пише Штутгарт, я бачу, що пише Харків, Київ я бачу знову. Я бачу, що Звягіль, до речі, родина, батьківщина Залужного, Чернігів долучається. Дякую.
Пишіть, звідки ви дивитесь, кого закинула. Доля, країна, місто, селище, пишіть про це. Це важливо. Ну і головне, пишіть свої думки. Такі без образу до один одного і до ведучих. Ну, це важливо. Скажи мені, будь ласка, Олексію, шановний, от ми внутрішньо в цьому в казані варимось внутрішніх проблем і не бачимо дещо, що відбувається назовні. А зараз Путін летить до Китаю. Кремлівський диктатор вирішив не відставати від Трампа і везе до Китаю цілу армію чиновників та олігархів. Усі кремлівські тузи у зборі. Щоб Трамп не говорив потім, що Путін без колоди карт приїхав. Тут Сечин, Міллер, Дерипаска, Тимченко, Міхельсон. Та там вся шобла. І огидну делегацію очікують у Пекіні вже завтра ввечері. Скажи, будь ласка, це візит рівного до рівних чи виклик васала до сюзерена? Яка мета цього візиту і чи має цей візит відношення до обговорення варіантів припинення гарячої фази війни? Я прочитав американських аналітиків, ну нібито китайських аналітиків з приводу взагалі так, ітогів висновків візиту Трампа і як перехід, так би мовити, до візиту Путіна. Ми не знаємо, до чого все ж таки Сі Цзіньпінь і Трамп домовилися, якщо вони взагалі домовились з українського питання. Щодо Росії все чітко. Трамп не досяг нічого, що він хотів при зустрічі з Сі Цзіньпінем. Очевидно, так би мовити, в тих питаннях його найбільше цікавлять. Це торгівля, там багато чого іншого. Там немає, так дуже показують, що типу, хтось когось переміг. Так, вони визначили свої позиції. Сі Цзіньпін зміцнив свою позицію, скажімо, протистояння. Він сказав, ну, грубо кажучи, розбирайся з Іраном сам, я допомагати особливо не буду, але я і не проти, якщо ти розберешся, так би мовити, так? Бо його цікавить не Іран, а його цікавить дешева нафта, так би мовити, Китай. Все прагматично, чітко. Що з Росією, так би мовити, ну, Росії теж цікавить дешеві носії. Чим далі Росія буде знаходитись в рамках, так би мовити, цього санкцій і так далі, тим менше буде торгівельних партнерів, тим Китаю краще. Ну, з такої прагматичної точки зору. Чи захоче, чи відчув Сі Цзіньпінь, що вже є час, так би мовити, закінчувати, так? Ну, що це от війна може перетнути якусь межу, за якою вона стане неконтрольованою абсолютно, і це вже повністю руйнує, так мовити, цю концепцію, що ми не допомагаємо Росії виграти, але ми не дамо Росії програти. Що вона може зруйнуватися, ця концепція, ми не знаємо. Можливо, ми не знаємо після візиту, тобто не буде очевидної відповіді. Але така вірогідність, що все ж таки, щоби, ну, нам це, знаєш, коли тут українських аналітиків є в цьому проблема, так би мовити, чи аналітиків, які живуть в Україні, так? Що ми занадто емоційно залежні від того, що відбувається. І це накладає свій слід абсолютно на будь-який прогноз стосовно війни, і закінчення і так далі. І тому є така, так би мовити, певна бажана вирогідність того, що для того, щоб утерти носа Трампу, так би мовити, і закріпитися в статусі світової держави, а це зрозуміло абсолютно, що все, після цього саміту все стало ясно, так? Є дві держави, є дві наддержави. Ніякої Росії там поруч немає, навіть взагалі це питання не обговорюється в принципі. Є Китай, є Сполучені Штати. Ось у них зараз такий статус-кво, який там кожен відійшов зараз в різні сторони ринку і чекає реакцію, що ж далі буде відбуватися, так? Чи Трамп розпочне війну знову з Іраном, і там зовсім інше представлення, чи не розпочне, що Китай буде з Тайванем, так би мовити, чи далі чекати, що якісь більш активні дії і тому подібне. І Росія, то, звичайно, тут на піддавках, так би мовити, не піддавках, а в такому підлеглому стані, бо не все від неї залежить абсолютно. І, в принципі, Сі Цзіньпін дійсно має можливості сказати Путіну, що, давай все, закінчуй, але зробимо це, ти виграв, я це офіційно навіть визнаю, що ось ти досягли, але через посередництво Китаю, особисто Сі Цзіньпіня, через там гуманітарні, якісь там безліч інших моментів, заради глобальної розрядки, заради того, щоб світ став краще, і щоб і так далі, розходимось, так би мовити, так? Тобто війна закінчується. Це вирогідність є, але просто вона так чи інакше колись виникне, так би мовити, так?
що Путіну прийдеться якось, ну, у нього два варіанти, так би мовити. Один варіант, я все ж таки не вірю в принципі, ну, три варіанти, так би мовити. Один варіант – це жахнуть, як кажуть вони, так? І тоді взагалі наслідків не можна не передбачити ні для Росії, ні для України, ні для Китаю, ні для кого. Другий варіант – це продовжувати війну з невідомими наслідками, витратами людськими, мобілізацією і так далі, і так далі. І третій варіант – вийти з війни теж абсолютно непередбаченими наслідками для самого Путіна і для Росії, так? На якому етапі зараз знаходиться розуміння Китаю цієї проблематики, ми не знаємо. Можливо, дай Боже, ми знаємо це завтра, післязавтра, і тоді можна буде зробити конкретні висновки. А грати на цій кавовій гущі, так би мовити, в мене голова пухне від тих прогнозів, які я читаю кожен день, які я читаю кожен день. Я все ж таки більш-менш розумію, що хочу читати, так би мовити, так? А що читають звичайні люди, які не розуміються в різниці між там офіційною китайською газетою, де все про протоколи, і нібито незалежною гонконгською газетою, яка так само знаходиться під впливом компартії, але спеціально для західної аудиторії там інша риторика, так? То звичайно, що у нас таки працює телеграми, це все щось потрібно. Щось гучне, вони так бам, задають, а те, що в тексті зовсім інше, нікого не хвилює. Що я можу сказати? Хочете знати більше? Підпишіться на канал Олексія Голобуцького. Дійсно, знати будете більше. Я можу сказати зразу, не все, що він каже, вам сподобається, так же, як не все подобається те, що кажу я. Але знати ви будете. Так, це не Вероніка Феншуй Офіс. Але що ми можемо сказати? Краще знати, чим сидіти в СІЗО з локшиною на вухах. До речі, Єрмак нас не дивився. І бачите, до чого довів себе? Не будьте як Єрмак, будьте краще. Олексій, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, дякую за твої відповіді на запитання і дякую за те, що ти допомагаєш людям розібратися в питаннях, які дійсно допомагають зрозуміти, що попереду. Дякую, тримаємося, все буде Україна. Па-па. Дякую. Друзі, далі працюйте з цією інформацією. Використовуючи критичне мислення та вміння аналізувати, ви будете розуміти, чого чекати далі, куди ведуть країну, хто її веде, що попереду, як мінімізувати негатив, отримати максимальний позитив для держави і суспільства. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ і пам'ятаємо, якщо ми разом об'єднаємо зусилля навколо потреб ЗСУ, то все буде Україна. Дякую вам. Па-па.